Другокурсник Вищого професійного училища номер 11 Владислав Заворотний, який вчиться на овочівника, інспектує у теплиці закладу закріплену за ним ділянку салату листового. Кожен раз ми дивимося, підливаємо перелив, дивимося, коли вода випаровується, додаємо нової. Якщо деякі є, які чуть-чуть притупилися в розвитку, ми міняємо їх на другі, висіваємо кожен раз ще нові. Міняємо їх, додаємо, які деякі не зійшли, ми висіюємо нові. Експериментують із вирощуванням різних видів салатів у теплиці навчально-виробничого комплексу училища з середини вересня, розповідає директор закладу Василь Селізар. За його словами, росте він у двох вертикальних модулях та на чотирьох технологічних столах. Два з них показали гарний результат, тому ми підібрали живильний розчин, таку суміш і провели такий експеримент, виростили на сьогоднішній день салати. Далі ми їх передаємо в лабораторію для того, щоб дослідити навміст нітратів, нітритів. При дослідженні не були виявлені вмісту нітратів, нітритів, і всі біличні речовини, всі в нормі. За словами Владислава Заворотного, на кожному столі майже 200 стаканів із салатом. Його коріння занурене у воду. В палітці приблизно 60 стаканчиків, і кожен доглядає за своєю. Цьому салату вже приблизно півтора місяці. Рости йому ще залишилось десь місяць. Нині у теплиці училища росте чотири види салату. Червоний – лоло росо, ось такий – одеський кучерявець, айсберг грандія та рукола. Допомагає доглядати за рослинами в теплиці учня, розповідає майстер виробничого навчання Лариса Чорнобрива. Це і досівання, так як деякі насіни не можуть не прорости, тому ми завжди поповнюємо і з допомогою наших учнів. Групи овочівників. Перший урожай, сподіваємося, буде десь за днів 15-20. Посадили ми його ще всередині вересня. Директор училища розповідає, як виникла ідея з вирощування салату. Ідея виникла, коли я перебував в Львівській області, місто Золочів. Був на науково-виробничому підприємстві, яке займається іменно салатною продукцією. Хотів знати секрети їхнього успіху, але, на жаль, вони не хотіли ділитися. Тому ми вирішили тут, в нас, в нашому комплексі тепличному, провести такий експеримент і налагодити вирощення салатів. З лютого у теплиці училища зібрали майже 2 тонни огірків та томатів, каже Василь Селізар. Їх не продали, а передали до шкіл та садочків громади. За кілька тижнів їм відправлятимуть першу партію салату. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.